Сьогодні на Донбасі проросійські бойовики з мінометів заборонених калібрів 33 рази обстріляли позиції українських військових біля Красногорівки. Терористи вели вогонь по опорних пунктах поблизу Опитного, Пісків, Авдіївки, шахти Бутівка, Зайцевого, повідомили у штабі АТО. Ворожі снайпери обстрілили укріплення українських позицій поблизу Мар'їнки та шахти Бутівка. Позиції морських піхотинців ворог 4 рази обстрілював з мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Близько 8 ранку з міномета терористи здійснили 10 пострілів по укріпленнях поблизу Чермалика. Авдіївку на Донеччині бойовики обстрілюють майже щодня. Місто на лінії розмежування. Вогонь по українських позиціях терористи ведуть із промислової зони на околиці міста. Під загрозою опинилися і житлові будинки. Щоб уникнути втрат особового складу та жертв серед мирного населення, українські бійці відтіснили ворога за межі Авдіївки. Постійно обстрілюють нас з АГСів, буває, мінометами стріляють. От сьогодні ви бачили, як нас з АГС обстріляли і з ГП-25. Прекращають вогонь тільки тоді, коли приїжджають АБСи. А так постійно. Обично починається десь з 8 до 6 утра. Там є жилі масиви, там, де люди живуть. С этого места велся обстрел по населенному пункту на Авдеевка, и где страдали мирные жители. Было принято решение отодвинуть противника на определенное расстояние, чтобы обеспечить целостность людей. Потому что люди ничем не повинні, что на той стороне дураки. Они напились, стреляют, а люди страдают.